І трохи піднебесної музики на сам кінець. Німецький піаніст влаштував концерт на даху хмарочоса. Висота будівлі 300 метрів. Під час виконання до музиканта приєдналися гітаристи і танцівниці. Чоловік, каже, написав музику спеціально для цього виступу, а зіграти на даху хмарочоса було його давньою мрією. Штефан Аарон відомий тим, що виступає зі своїм помаранчевим піаніно в екстремальних місцях. Він уже грав у швейцарських Альпах та на Великій Китайській стіні. А рік тому за допомогою гвинтокрила літав зі своїм інструментом у небі над Мюнхеном.